Луцький ремонтний завод «Мотор» державного підприємства «Оборонпром» працює у Луцьку з 1945 року. Працює непомітно, тихо, хоча тут усі ці роки випробовують мотори реактивних літаків. А все тому, що на заводі завжди порядок. І зі звукоізоляцією теж. Руку господаря помітно з прохідної. Відразу потрапляєш, немов не на завод, а в сад. Так, державне підприємство «Луцький ремонтний завод «Мотор» не тільки наростила свій потенціал, не тільки значно збільшила свої виробничі та трудові ресурси, а й стала найкращим в Україні, найкращим підприємством Східної Європи в галузі авіаремонту. Торік дохід підприємства становив 508 мільйонів гривень, чистий прибуток – понад 170 мільйонів. До бюджетів усіх рівнів було сплачено 152 мільйони гривень. ЛРЗ «Мотор» є одним із найбільших платників податків Луцька. Вже цього року до міської казни сплатили 6 мільйонів гривень. Зараз на підприємстві працює 1115 лучан. Внедрение новых технологических процессов в производство требует знаний IT-технологий. Поэтому поиск квалифицированного персонала – это одна из самых главных задач на сегодняшний день. С августа месяца на заводе будет начат новый проект по автоматизации производства. Он может занять по времени где-то 3-4 года. Охватит все стороны производственно-технической жизни предприятия. Ну а когда приходит молодой человек, не только рабочим, а и инженером, берут по низшему разряду, по низшей категории, ему нужно зарекомендовать себя, тогда у него будет уже выше зарплата, выше квалификация. Ну а когда приходит, у него понятно, что все по минимуму. Выслуги нет, зарплата минимальная, разряд минимальный, категория минимальная. На уровне молодого человека, который пришел на завод, на уровне там, 4,5 тысяч, ну, не хватает, безусловно. А средняя зарплата вот за прошлый год составила 6387 гривен. За 5 месяцев этого года 7900, чуть больше, ну 7900 гривен составила средняя зарплата. На конец года планируем выйти на уровень не менее чем 8145. Згідно із статистикою, середня заробітна плата волинян – 3891 гривня. Цікаво, що молодій людині мало 4,5 тисячі на початках, коли середня зарплата в освітян – 3385, а в медиків і того менше. Цей сезон перебуває зараз на відпочинку 57 дітей віком від 7 до 15 років. Це такі табори, як «Чайка Світязь», «Спутник Світязь» і дачний табір «Світанок». Мало того, для того, щоб наші працівники в вихідні дні змогли відпочити після роботи і так далі, організовуються ну, майже кожні вихідні так звані тури вихідного дня. Буквально за червень місяць, та скільки там трішечки липня пройшло, цим скористалися 97 наших працівників. Поїздки були і в Карпати, і в Кам'янець-Подільськ. Завжди двері в профспілку відкриті, будь-які питання, приходять люди по різних питаннях. От з початку року ми надали матеріальної допомоги людям з різних причин там, і так далі. Це в районі 28 тисяч гривень, це з профспілки. Завод ремонтує двигуни літаків, які експортуються з країн Південно-Східної Азії, Східної Європи та України. Це три типи літаків – Су-24, Су-27 і Міг-29. Це основні літаки нашої авіації. Це не військова таємниця. Зрозуміло, що ситуація сьогодні на підприємстві складна. Більш як вдвічі збільшилось державне замовлення. Коли ще декілька років було більше закордонних угод, то зараз приблизно 50 на 50. Зазначимо, що і кількість іноземних замовлень теж збільшилася. Торік на моторі відремонтували 45 двигунів. У цьому на середину липня вже є замовлення на 61. Постсовєтська техніка, вона російського виробництва. Стара техніка, запасні частини виготовляються, як правило, не як правило, а всі запасні частини виготовляються в Российской Федерации, и тому зависимость предприятия ну, раньше была очень серьезная. Как выходит из ситуации? Заменяете чем-нибудь? Я понимаю, что співпраці с российскими предприятиями сейчас нет. Безусловно, нет никакой работы, безусловно. Ее и быть не может, учитывая ситуацию. Вот. Но мой предшественник, это моторчик Николай Иванович, герой Украины, дуже поважна людина,
Вот, и он еще в 2004 году понял необходимость освоения импортозамещения. И вот в 2004 году мы создали тогда участок. На этом участке работало всего-то 16 человек, и он в загальной площади приблизно 200 метров. 200-210 метров занимал. И пару станочков было, которые начали делать импортозамещение. На сегодняшний день это уже не участок, это уже цех изготовления запасных частей, в котором уже работают почти 160 человек, и площадь у него более 4000 квадратных метров. 106 единиц оборудования стоят, из них 25 – это серьезное оборудование, высокоточные станки с ЧПУ, которые мы покупали за собственные оборотные средства. Это западные и восточные фирмы, такие как Акума, Келлинберг, ДМЖ. Это высокоточное оборудование, которое позволяет нам на сегодняшний день изготавливать более 4000 запасных частей собственными силами. Если один тип двигателя более 10000 запасных частей себя включает всех, то мы изготавливаем по всем трем типам более 4000 запасных частей. Вторая направляющая импортозамещения – это изготовление запасных частей на ведущих предприятиях Украины, таких как «Мотосич», «ЗМКБ «Прогресс», «ФЭД», там два предприятия «ПАДФЭД» и державное предприятие «ФЭД», «Черниговский РАПИД», «Загаймашпроект», ну и богато-богато инших. А на Волыне это… Там, например, у нас вот «Оснастка» там еще чуть работает, такое предприемство, дуже потужно было раньше. Вот «Оснастка», там тоже замовляемо выготовление запасных частей на «Оснастке». Через 2-3 года мы полностью откажемся от необходимости вообще какой-то закупки запасных частей за границей. Наприклад, одна з деталей, яка на цьому верстаті доводиться, вона починає виготовлятися на іншому обладнанні, а це елемент паливного колектора, тобто того вузла, який формує струмінь палива для подачі в камеру згорання. Вимоги дуже точні. Те, що я сказав, мікронні допуски, це стосується трьох оцих деталей. От деталі такого характеру виготовляються на цьому верстаті. Цю деталь зробили у Луцьку, проте на ній це не написано. Немає на інших комплектуючих до двигунів написів «Made in China» чи «Зділено в Росії». Дізнатися, де зробили ось таку високоточну деталь відразу, коли на їх підприємство приходить велика кількість, неможливо. Ми не в состоянии проверить повністю происхождение запасних частей на Україні. Или эта деталь изготовлена в Китае, или в Индии, или в России. Мы не знаем этого дела просто. Но мы покупаем официально, покупаем по договорам, платим все необходимые при этом налоги. То есть абсолютно мы делаем все по закону. А в хідній документації деталі, які до вас приходять, що там не вказаний виробник, тобто, ну, чи чітко не вказаний виробник? Не завжди. Діло в тому, що для нас головне, щоб деталь мала сертифікат, що вона годна, але далеко не всі деталі сертифіцируються або паспортизуються. За останні 5 років підприємство перевіряли 92 рази. Ще 22 справи перебуває на розглядах у судах. Трудовий колектив «Мотору» написав листи звернення до всіх дотичних структур, де звертається до Генпрокуратури, СБУ та Волинської обласної ради, аби підприємство не перешкоджали в трудовій діяльності, зокрема не заблокували рахунки. Цікаво, що ініціатором однієї з перевірок є Одеське управління СБУ. Есть целый ряд проверок, досудовых расследований по нескольким направлениям. Но это все абсолютно направления связаны с обеспечением сегодняшнего производства запасными частями. То, что мы сами не можем производить на предприятии, то, что мы не можем делать на предприятиях Украины, вот в этом направлении есть определенные трудности. На сегодняшний день мы запасные части покупаем каким образом? Те, что мы не можем сами делать. На нас выходят предприятия различных форм собственности, компании, фирмы предлагают запасные части. Мы, безусловно, привозим себе на завод, делаем входной контроль. Если эта запасная часть проходит все виды контроля, может обеспечить качество и соответствующие параметры, то после этого мы осуществляем оплату этих запасных частей.
Проте це не всі питання, які керівництво мотора необхідно вирішити найближчим часом, аби працювати ефективніше. Нагадаємо, прибуток заводу торік становив понад 170 мільйонів, проте не всі гроші пішли на розвиток підприємства. Ну, я рахую, це не зовсім законне рішення нашого правительства. В кінці минулого року було введено так звані дивіденди на прибуток державних підприємств. Раніше вони складали 15% від чистого прибутку, на сьогоднішній день вони 75% складають. Це, тобто, легко порахувати. Якщо, наприклад, 100 мільйонів завод отримує чистого прибутку, 75 мільйонів треба віддати державі. Це крім всіх податків, які ми сплачуємо постійно з дня в день. Мне надо быть провидцем, чтобы понять, что если такое будет, а оно на сегодняшний день есть, то предприятие останется без грошей, без возможности дальнейшего развитку. А развиток – это внедрение новых технологий, импортозамещающие технологии, новые технологические процессы, это расчет с поставщиками, ну это будет очень негативный процесс. Попри усі негаразди, мотор продовжує працювати і розвиватися. Тут давно навчилися рахувати гроші, а особливо – витрати. Тому думають за енергозбереження, замінили котли на енергоефективні, утеплюють фундаменти, дахи. Усі вікна, до речі, власного виробництва замінили вже давно. А ще тут немає жодної виробничої площі, яка б не була задіяна. На сьогоднішній день Луцький ремонтний завод «Мотор» працює з 7 країнами світу.